У Харкові в останню путь провели родину Путятіних. Подружжя та їх троє синів загинули 9 лютого у результаті влучання ворожих дронів у нафтобазу. Тоді спалахнула пожежа, вогняна лава потекла вулицею у приватний сектор. Будинок Путятіних стояв один із перших. Родина так і не встигла вибратися з пастки. Кладовище тіла загиблих привозять у закритих трунах. Їхні тіла обгоріли настільки, що ідентифікували їх за допомогою ДНК-експертизи. Сестра загиблого Григорія Путятіна приїхала із Сум. Каже, родина виїжджала з Харкова, як переселенці жили в Черкасах, але так тужили за домівкою, що влітку повернулися. Рідні до останнього вірили, що в ту страшну ніч родина встигла вискочити з охопленої вогнем хати. Ми не розуміємо, як це взагалі. Ми всю ніч дзвонили, зв'язку не було. Сусіди говорять, вони виїхали. Потім дивимося на фотографії дві машини. Мама одразу зрозуміла, говорить, вони там. Поїхала маршрутка, а ми слідом. Загиблій Ользі було 35 років, Григорію – 38. Разом з ними – 7-річний Олексій, 4-річний Михайлик і 10-місячний Паша. Він народився вже під час війни. Родина була гарною і дружною, кажуть усі, хто їх знав. Я з ним ніколи не сварилася з братиком. Ну, вони добре жили, троє дітей, самі розумієте, просто так би не родили. Це наші крісники і племянники. Я не вірю в це взагалі. Тут же і колеги Ольги. Вона працювала прокуроркою одного з районів. Саме була в декретній відпустці. Це страшна втрата не тільки для нашого колективу. Це тяжка втрата для нас всіх. Олю я знав багато років, ще з 5-го року. Це дивовижна сім'я. І Григорій мені допомагав і в житті. І це... втрата для нас всіх. Зараз такі страшні часи, коли хочеться подивитися на все це і хочеться сказати, ми вас ніколи не забудемо. Мати загиблого Григорія, Тетяна Путятіна, родом з Росії, народилася в Білгородській області. Там досі живуть її батьки. На могилі своїх дітей і онуків звертається до всіх росіян. Батьки, я ніколи не прощу їм за своїх дітей та внуків. Чем они виноваты перед вами, чтобы сгорела Россия, так как мои дети сгорели. Я никогда не прощу, хоть я сама родилась в России. Не прощу никогда им. Чем он виноват? Чем он виноват перед Россией? На похоронах і сусіди Путятіних. Вадим Манойло під час цієї пожежі втратив батька і матір. Батько хворів, да, після інсульту вже 6 років лежав. І, да, мати, ну, ми з матір'ю за ним ухажували. Він не мог встати навіть ніяк. І мати не встигла. На останні секунди вже до мене дозвонилась, коли вже хата загорілась. Кричала, що горить хата, і там связь оборвалася. Я поки через 10 минут приїхав, вже пилала все. До останнього надіялися, що вона встигла вискочити, але на утро рятівники знайшли тіло в домі і батька, і мати. 10-місячного Пашу поховали в одній труні з матір'ю. Їхніх сусідів, літню пару, яка жила через будинок, ховатимуть пізніше. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».